Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в свій новий влог. І завжди запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані на канал, поставити лайк і чекаю всіх вас в коментарях. Сьогоднішній влог буде насиченим і досить цікавим, думаю, що він вам сподобається. Уже якось говорила, що встановлюємо сонячні батареї або солярі, от сьогодні ми будемо цим займатись. Прийдуть до нас вже майстри, які будуть встановлювати скриньки для підключення тих солярів, плюс приїде екскаватор, який буде копати рів, щоб можна було провести каблі до цих же скриньок від солярів. Буду викопувати фруктові кущі, які у нас ростуть на газоні, там у нас будуть встановлювати батареї, тому вони заважають. Далі буду садити цибульку, буду копати город, також насінням буду сіяти квіточки, буду висаджувати квіти, які вам показувала, що ми вже купили. І також прийшов ще новенький велосипед для нашого сина, покажу також велосипед, вирішила його скласти, тож буду ще сьогодні його складати. Розпочинаю свій влог з того, що буду садити квіти. Показувала вам їх раніше, що купляла. Вони в почті нас називаються братчики. І стояли вони у мене на третьому поверсі. Потім перенесла я їх на балкон. Ввечері в нас було мінус 5 градусів морозу, тобто вночі. І перед тим вирішила я їх також накрити. Накрила легенькою тканиною, але на ранок я побачила, що таке враження, що вони загинули під тією тканиною, тому що чи ця тканина все рівно була заважкою, тому що самі братчики, вони дуже делікатні квіти. Велику помилку, напевно, я зробила, але все-таки вирішила посадити їх на свій квітник, можливо, ще відродяться, відживуть, якщо ні, ну тоді буду вже милуватись ними на наступний рік, так як вони родять 2 роки. Братчики я вже купувала не один раз, але купувала завжди в насінні і висіювала одразу до квітничка. Цього року вирішила купити вже готові, вирішила, що так буде гарніше, краще. І просто була в шоці, коли відкрила ось цю тканину, якою вони були прикриті. Ну, нічого не зробиш, вже буду знати на майбутнє, що такого робити не можна, і братчики витривалі до морозів. Зараз я принесла ще раз квіточки свої, подивитися, які я маю, тому що багато купувала і вже навіть не пам'ятаю, які. Тож вирішила зараз засадити собі чорнобривці. Ось тут такі у мене різні чорнобривці є. Ще в квітню хочу їх засадити, тому що тут можна садити їх вже в квітню. Так, ну як пізніше посадимо, нічого не станеться, звичайно, але хочу їх засадити вже в квітню. Тут у мене часник, яскір, іксія і тут ще один яскір. Ось ці квіти хочу зараз засадити ще в квітню. І тут у мене дуже багато насіння, що є, яке потрібно буде засаджувати вже пізніше. Ну, в загальному хотіла б і засадити їх в травню, щоб пізніше квіточки довше цвіли і надовше були. Так, тому що якщо посадиш квітню, то вони швидше перецвітуть і потім вже буде пустий квітник, можна сказати. І тому деякі квіти можна засаджувати в травні, так як пише, тому вирішила ті, які можна в травні засадити, просто засадити їх вже пізніше, в половині травня або на початку травня, вже подивлюсь, і засадимо пізніше, щоб вони у мене були вже довше, там до вересня, до жовтня деякі квіти, подивіться, бегонія, вона дуже довго ось буде цвіла в мене. Тому деякі квіти залишаємо ось ці всі, будемо засаджувати вже в травні, а ті, що можна засадити в квітні, щоб вони швидше розцвіли і квітник не був пустим, так, то будемо їх засаджувати зараз в квітні. Отже, переходжу назад на квітник, принесла ці квіти, які ось показувала вам, і хочу зараз їх тут всюди позасаджувати в різних місцях, щоб вони могли розквітати. У нас вже з'явився вітерець, не було цього вітру і тепер знову дуже віє. Навіть дуже неприємно працювати на городі, коли ось такий вітер, дуже захмарено. Взагалі ми сьогодні також передають дощі, але все-таки я вирішила посадити, думаю, що прийде дощик, підлиє і навіть буде краще. Ось тут збоку у мене росте кущик з півонії. Я дуже люблю півонії. Люблю, як вони гарно пахнуть. Кущі дуже розростаються. Потрібно кущик цей нам пересадити, тому що на місце півонії буду садити рози.
Рози потрібно пересадити мені все коло, яке стоїть на нашому газоні посередині, тому що ми плануємо його звідти забрати. І в цьому році нічого на цьому колі я вже садити не буду. Будуть ставити нам сонячні панелі і буде мало місця для забави. Тож вирішили це коло розібрати. До нас, коли приїжджають гості, коли ми запрошуємо, любимо побавитися або в волейбол один до одного, або м'ячем покидати, також в ракетки побавитись, і місця повинно бути достатньо. Плюс у нас є діти ще, які приходять, вони також хочуть бавитись, тож потрібно, щоб трішки місця було на газоні для забави. Зараз буду пересаджувати рози, які я говорила, що хочу пересадити з цього кола. Потрібно мені трішки ось ці рози, які є, дати ближче до декоративного каменю. Також лілії вздовж ростуть, їх потрібно мені буде всіх викопати, майже всіх. І також трішки стиснути одна до одної, щоб було більше місця і могла я пересадити решта рози, які в мене там ще залишаться. В загальному густо лілії не будуть рости, вони будуть добре рости, але деякі місця там є досить широкі, тож вирішила просто їх так докупки дати і буде більше місця на квітнику. Щось можна буде ще посадити. Далі висіваю чорнобривці. В загальному, коли сиджу чорнобривці, вони в мене завжди сходять, квіточки мені подобаються, чорнобривці, і вони гарно і ростуть, і гарно дивляться на квітничку, тому я вирішила їх в цьому році посадити, хоча минулого року я їх тут на квітнику не садила. І що ж, знову у мене ось така ситуація, знову виймаю ті кущі, які я прикрила від морозів, тому що в нас приморозки вночі, і ще передають також приморозки пізніше, так що це вже не останній і не перший раз, який я накриваю ось ці кущі, будемо ще накривати і пізніше їх. І переходжу на наш газон перед домом, вирішила викопати ці кущі, досить вони були важкими з цією землею, не хотілося вже взагалі так обтрушувати землю, тому що нехай це коріння тримається в цій землі, кущі вже трішки запізно пересаджувати, як на цей термін, який у нас є, але все-таки, якщо їх припіняти з цією землею, багато землі, то ж кущик не дуже так пошкодиться, і думаю, що фрукти ще на ньому будуть. Я ці кущі повикопувала і вивезла їх тачкою вже за дім, там, де ми будемо їх садити, і коли чоловік вже ввечері прийде з роботи, ввечері ми вже разом їх посадимо за домом. Найбільший оцей кущик був, який я зараз викопую, я його не могла викопати, вже думала, що я його просто не вийму з цієї ями. Вирішила спочатку залишити його, можливо, хтось би прийшов мені допоміг, ось хлопці, які прийдуть монтувати нам тут. Але потім якось мені все-таки вдалося цей кущ ось тут привезти, поставити. Тачкою возила по два кущі, тому що земля також важка, і поставила їх ось тут ззаді за городом, і будемо вже ввечері їх висаджувати тут. Отже, ввечері ми посадили кущі, і вже наступного дня вирішила вам показати, як ми і куди посадили. Всі ми сюди пересадили, ну не всі, ще нам залишилася американська черниця або лохина, хто як уже називає. І тут у нас росте поричка, чорна смородина і агрус. Ці кущики ми пересадили ось сюди, можна і так далі туди посадити, решта кущі. Ну, доведеться все рівно пересаджувати дерева, кінець там дамо ще. Ось, поки що все тут росте. Ось так в нас виглядає. І тут я вам показую, де спочатку нам хотіли встановлювати ті скриньки. Це знаходиться просто біля сходів. Це є вхідні двері наші, ми входимо, тут сходи і отут скриньки. Ми не погодились, тому що вони виглядають дуже незграбно і дуже негарно буде виглядати, неестетично, коли ти входиш і тут скриньки. Тим більше, що в нас тут були заплановані поставити шафки, щоб можна було кудись повісити одяг, також взуття. Це у нас ще в планах, потрібно буде тут робити цей ремонт. Тут у нас виведена електрика є. Ну і, звичайно, тут потрібно буде ще порядок нам зробити. Вирішили ми дати вниз під сходи. Спочатку казали нам, що ніби все буде добре, а потім виявилося, що місця там замало, тому що це під сходами, а ті скриньки будуть всередині все-таки нагріватись, і їм може просто не вистачити повітря.
Тож ми відмовилися від цього, щоб тут встановлювати ті скриньки і перенесли їх до нашого гаражу. І ось так виглядають наші скриньки, які будуть підключатися в соляри, досить великими, тому що люди, які мають менше панелей, ніж будемо мати ми, то у них скриньки трішки менші. І добре, що ми їх не ставили при вході, як нам говорили, тому що не могли вони потім, як виявилось, поставити під самими сходами внизу. Тож ми задоволені, що тут поставили ці скриньки і чекаємо вже підключення і встановлення цих панелей. Екскаватор викопав рів, положили вже кабель сюди. Ви бачили, що кабелі вже підключені в ці скриньки і потім вже екскаватор їх одразу закопав. Утворились ось такі горби на нашому газоні, звичайно, не гарно це виглядає. Потрібно буде їх трішки розгорнути, хоча земля сяде, і мені здається, що потрібно ще й буде сюди якось навозити землі, тому що земля вже зрушена з місця, і вона вже не буде лежати так, як лежала колись. І зовні, напевно, ще посію траву, ну, але сьогодні цим займатись поки що не буду. Ну, а наш крестьянник був просто щасливий, він дуже радів, що сидить в цьому екскаваторі. Мужчина, який цим екскаватором керував, посадив його сюди, він просто не міг натішитися, що він на ньому знаходиться. Дуже любить трактори, дуже любить ось такі великі екскаватори і в загальному великі машини. А, то тяжко йде. То йде легко, то може встигнеться. Уйде тяжко. Перемістилась я зараз на наш город. Потрібно вже копати город і будемо садити деякі овочі. Сьогодні вирішила скопати лише кусочок городу, тому що не планую все садити сьогодні, а потім, коли скопається і довший час, якщо не садиться, буде дощ, це все приб'є і земля вже не буде такою пухкою. Дуже добре, коли, наприклад, зораєш або скопаєш і одразу посадити те, що хочеш. Тому сьогодні я вирішила посадити лише цибульку, тому що більше нічого не встигну, тому більше нічого і не копала. І мені навіть дуже сподобалося садити ось такими частинками, якусь частинку собі городу скопав, посадив, що хочеш, і на інший день можеш скопати решта щось і знову собі щось засадити. Так навіть і легше, не потрібно робити все в один день і все на один раз. Тим більше, якщо дитина маленька ще, і потрібно також займатися ще дитиною. І на наступний рік, якщо я буду тут садити, також вирішила посадити щось одне, а потім можна собі скопати і посадити ще щось. Сьогодні садила цибульку в трьох видах. У мене була одна така подовгата цибулька, друга кругла і третю садила червону цибульку. Досить багато цибулі купила в цьому році, тому що мені здається, що кожного року в мене якось маловато цієї цибулі. Ніби засаджуєш багато, потім коли викопуєш і вона висихає, виглядає її якось мало. Тому сьогодні вирішила засадити вже так більше, ми вже купили більше цієї цибульки. Також мені сподобалась червона цибуля, я її садила минулого року лише і в цьому році також вирішила посадити. Це була ідея чоловіка, дуже гарно, можна її також додавати до різних страв і також декорувати, тому що вона гарно виглядає. Було у нас досить тепло, була я на короткий рукав і тут знову у нас захмурилося і зірвався якийсь такий холодний вітер, ну, в загальному сьогодні ніби передавали у нас дощі, можливо, і буде цей дощ, тому що цей вітер, який у нас зривається, він завжди приносить якусь таку негоду. Посадила цибульку, загортаю її граблями, і ви знаєте, що мені згадалось, що перед тим, як я купала город, я забула дати навіс або гній, як хто називає вже. І я вирішила ще ззовні посипати ось цим гноєм і також ще раз заграбати. Потім, коли вже буду купати, буде вже гній на городі. Я його розсиплю по всьому городу. Далі, коли буде дощик, він також його трішки вб'є в землю, потім перекупається і все буде добре. Потрібно додавати ось таке добриво, тому що потім все-таки краще ось ці овочі ростуть на городі. Забула я дати минулого року, перед тим, як купати город, я давала ось цей навіс.
І тут у мене є ще такий шматочок землі, також вирішила його перекопати. Буду садити тут щавель, зараз копаю лише на щавель, посаджу його, а далі вже буду коли садити біб, тому що його також планую садити в тій частині, на цьому клаптику, буду копати вже далі, коли буду садити. Тож сьогодні лише засадила щавель і на цьому з городом у мене на сьогоднішній день закінчується робота. І хто мене дивиться, знає, що ось такі велосипеди я замовила для свого крестянка. Це такий біговий велосипед, і ці педалі знімаються і даються назад. Також можна все регулювати, і рулі, і сидіння. Велосипед може бути і на 3 кола, і на 2 кола. Він такий функціональний, дуже зручний, можна на ньому їздити. Ось тому вирішила я ось цей велосипед замовити. Уже давно його замовляла, довелось мені чекати, напевно, коло 3 тижнів, поки він прийде. Сьогодні він нарешті прийшов, у нас погода. Вирішила все-таки зажити його. І ввечері, коли прийшов чоловік, ми ще навіть погуляли. Поїхали на прогулянку і також ще прогулялись, подивились, як крестьянин виглядає на цьому велосипеді. І взагалі, чи йому сподобається. Для крестьянка це також була новинка, щось нового, тому що велосипеда в нього ще не було. Дитина росте, потрібно йому також купляти якісь іграшки, потрібно, щоб він десь бавився. Також плануємо купити дитячий майданчик, тому що на подвір'ї у нас нічого немає, голо. А кожен має свій дитячий майданчик, кожен дім. Ну, немає тепер так, як було колись, що всі бігали одне до одного, хоча в нас колись нічого не було. Всі бавилися якимись патиками, палками і взагалі підручними предметами. Тепер інакше, всі обгородились, всі мають на своєму подвір'ї дитячі майданчики, іграшки, діти. Їхні бавляться ж на їхньому подвір'ї і цими ж іграшками. Тож доводиться кожному купляти самому для себе. І ось так виглядає наш велосипед, дуже він мені сподобався. Я вже говорила, що був ще в такому жовтому кольорі, ось такі рами, але мені цей жовтий колір не подобався. Також був в білому кольорі. І в білому я також не хотіла, вирішила купити ось такий чорно-сірий. Він мені також дуже подобається. І в загальному вже хочу сказати наперед, що він нам з чоловіком дуже-дуже сподобався. І крестьянник також в захваті, він постійно хотів їхати на цьому велосипеді. І навіть не хотів йти додому. Так, нова іграшка – це завжди краще, ніж така стара іграшка, якою він вже побавився. Звичайно, і дуже добре, що дитині сподобалось. Будемо тим прогулюватись. Будемо також кататись, тому що іде літо, буде гаряче. І на візку не дуже приємно їхати, тому що весь він пітніє. І це не дуже хороша ідея. Тож ми дуже раді, що ми купили цей велосипед. Дитині вже буде легше навіть ходити на прогулянки. Перемішаємось з вами на кухні. Сьогодні буду готувати качку запечену з яблуками, булгур. І приготую перець болгарський фарширований. Це звичайні блюда. Я думаю, що кожен з вас їх готує. Тут немає ніяких рецептів. Просто показую, що я ще сьогодні готувала. Болгур готую в мультиварці, в скороварці. Додаю лише сіль, перець, заливаю водою і також додала приправу до рису. Качку замаринувала, і коли вона в мене трішки помаринувалась, буду запікати в рукаві. Начистила яблук, і, на жаль, у мене чомусь не збереглося, який був результат цієї качки, хотіла вам також показати. Я її старалася дуже рівномірно запекти, обертала на 2 сторони, тому що коли вона вже спечеться, я її розрізаю рукав і обертаю її на 1 сторону, щоб вона підрум'янила, і на 2 сторону. На жаль, у мене чомусь цього відео на телефоні не знайшлось, тому дуже мені шкода, що я вам не показала, яка вона в мене була запечена і гарна. Яблуками начиняю її всередині, і по боках, і ось так в мене вона запікалась. І перець болгарський червоний, я вже вам показувала, як готую. Це звичайний фарш, додаю рис, також додаю зелень. Так мені якось смачніше, приправи свої улюблені. Цибульку і морку обсмажую на сковорідці і тоді вже додаю до фаршу, добре це все перемішуємо і починаємо начиняти наш перець болгарський.
окремо роблю соус, яким буду заливати. Це у мене бульйон, додаю часничок, сіль, перець. Також додала паприку червону, тому що вона сюди підходить. Паприка гостра, паприка червона до перцю болгарського. І також додала підсмажену цибульку з моркою. Частину дала до фаршу і частину одразу до соусу. І цим соусом заливаємо наш перець болгарський. Коли він в мене вже стужиться, виймаю сам перець і цей соус, який залишився, я його блендую і додаю трішки муки, щоб він загустів. Соус у нас виходить досить смачним, ароматним, тому що входить і часничок, також цибулька підсмажена з морквою, все гарно зблендується, маса виходить у нас гладенькою, додаємо трішки муки, коли він вже загусне, і можна поливати собі або перець болгарський, або також можна подібний соус зробити до голубців. Готую бульйон з курки, вже давно я його не готувала, і бульйон у мене дуже любить чоловік. І перший бульйон, який у мене готується з курячих гумілок, я зливаю, мию це все, наливаю знову чистої водички, і коли утворюється піна, я її ще раз збираю. Далі нарізаємо овочі, які будемо додавати до курячого бульйону. Це в мене корінь селери, корінь петрушки, морква, часничок роздушую ножем і цибульку білу рібчасту нарізаю такими кільцями і також її обсмажую з обох сторін, точніше не обсмажую, а підпалюю, тому що вона в мене обсмажується без олії. Всі овочі додаю до каструльки і залишаю готувати на маленькому вогні. Коли це все приготується, навариться добре, тоді остигає, пересіджуємо це все. Овочі нарізаю кубиками, а м'яско вже розділяю, щоб було окремо від кісточки. І можна попити або гарячого бульйону чистого, або можна з'їсти як суп з нарізаними смаченими овочами і з м'яском. Також зовні можна посипати зеленню, щоб було і краще, і смачніше, і краще буде пахнути, звичайно. Тут вам показую, яка у нас почалась вже ввечері злива. Тут у нас падає сніг з дощем. Поїхали ми з чоловіком ще ввечері до магазину. І просто страшно у нас тут лило, падало. І після цього у нас з'явилась дуже гарна веселка. Це ми вже приїхали додому і вже чоловік пізніше її зауважив, вирішила також її зняти. Так часто змінювалась погода протягом дня, що нарешті вже ввечері прийшло до тієї зливи, до цього снігу. І це все відбулось, що повинно було відбутись. І ось ця чорна хмара від нас вже пішла, вийшло навіть сонечко видно тут на даху нашому. Нарешті те, що повинно було відбутись, сьогодні вже відбулось. Друзі, мої дорогі глядачі, дякую всім за перегляд, дякую вам за те, що знайшли час, щоб провести його в компанії разом зі мною. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також пишіть свої коментарі і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх рідних, а ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!